З початку війни візити газовиків для перевірки показників лічильників тимчасово призупинили. Наразі в «Закарпатгазі» офіційно повідомляють про відновлення адресних обходів споживачів. Єдине, на чому наголошують, з огляду на ситуацію в Україні, варто перевіряти посвідчення контролера. Добрий день, добрий день. Добрий день. «Закарпатгаза». Будь ласка, візьміть посвідчення. Я прийшла зняти показники газу. Підходжу до лічильника, знімаю коробку, звіряю номер лічильника, номер пломби. Працюємо по спеціальній програмі, заношу показник і роблю фотофіксацію, відправляю фото по цій програмі у «Закарпатгаз». «Закарпатгаз» продовжує працювати в штатному режимі. Візит контролера газової компанії до споживача для перевірки даних лічильника – це обов'язкова процедура, яка проводиться кожні півроку. Також споживач повинен передавати показники щомісяця – з 1 до 5 числа. Зробити це можна за допомогою сервісів 104 – особистого кабінету, мобільного додатку або чат-ботів у Viber та Telegram.